Ми з України приїхали подивитися на Кіпрські острова, і нам порекомендували Костянтина, гідом нашої екскурсії, дуже задоволений його, і всім бажаємо надалі тільки заказувати Костянтина. Дуже коректна людина, грамотна, знає історію, происхождення острова. Ну, коротше, приїдете і побачите. Рекомендуємо вам усім заказати його, і він вам все розкаже сам. Це я не можу своїми словами розказати, так як він розказав нам усе. Все, до побачення. Коротше, коректний і грамотний чоловік. До побачення. До побачення.